Друзі, знаєте, хочу з вами поговорити про ось ту статтю Більд, яка оприлюднила начебто секретні документи про те, що Росія начебто готується напасти на одну із країн НАТО. Так от, виявляється, ця стаття не так налякало країни НАТО, як самих росіян. Зараз про все розкажу. Ну і, до речі, сьогодні ж ми вам повідомляли про те, що НАТО розпочинає великі навчання, масштабні навчання за участі близько 90 тисяч військовослужбовців з метою стримування агресії з боку Росії. Так от, у секретному документі, на який посилаються журналісти Більд, докладно описується ось неминучий початок війни влітку 25-го року на Східному фланзі. Начебто в той момент, коли Сполучені Штати можуть залишитися без лідера протягом кількох тижнів після виборів. Росія за підтримки Білорусі повторить на території НАТО вторгнення 2014 року в Україну. Але в Альянсі вже заявили, що подана таблоїдом Більд інформація перебільшена, і це просто сценарій майбутніх навчань, про які сьогодні вже стало відомо. Але послухайте, що кажуть у відповідь пропагандисти. Вони, як завжди, вже в курсі усіх планів. Ни военное руководство Германии, ни политическое опровержение не делает. Опровержение было только из-за НАТО. Значит, Андрей Владимирович, вы нам из программы в программу говорите, что в НАТО уже все решено, и они готовятся действительно к прямому столкновению с нами. Вот эта вот история с этой статьей, это утечка, которая, ну вот не знаю, почему она произошла, но она произошла. Она подтверждает вот вашу правоту, что нет. НАТО готово. Или все-таки мы верим натовскому заявлению, что тут какое-то такое недоразумение? Во-первых, так сказать, в самом НАТО разработаны, по крайней мере, сейчас три сценария возникновения военной, прямой военной конфронтации с Россией, и то, что опубликовал Бильд, совершенно не противоречит тому, что есть в НАТО. Значит, почему НАТО тогда опровергает? Ну, извините, потому что, понимаете, потому что НАТО, как говорится, исходит из того, что оно не должно говорить о войне публично. Вот. Тут опровержение такое. На самом деле, вот то, что вы написали, это неправильно, потому что правильное другое. Мы вам не расскажем, документов нет. Нет, одно только верно абсолютно, что и это мнение существует среди экспертов НАТО о том, что Прибалтика действительно зона Прибалтики является потенциальной второй после Украины. Раз уж вы так хорошо осведомлены, вот вы говорите, что несколько сценариев у них там уже разработано, утверждено. А они, эти сценарии, какие? Мы на них нападаем? Или они начинают как-то... Здесь есть, значит, один из сценариев связан с тем, что Россия будет нанесен удар по аэродромам базирования F-16 на территории Польши и Румынии. Ага. Это один. Второй сценарий связан с возможным ликвидацией российскими силами ПВО американских военных объектов на Черном море. Вы знаете, почему это все сейчас утекает именно по германской линии? Потому что нам наши эксперты разные из программы в программу говорили, что у Германии армия так себе, слабоватенькая, что это страна, находящаяся под оккупацией Соединенными Штатами. И сама Германия ничего, Игорь Сергеевич, это я уже в ваш огород немножечко так. Не камешки, мне кажется, Игорь Сергеевич не совсем так. Я всегда говорил прямо противоположно. Вот что вы говорите, что Германия находится под так или иначе оккупацией, но из этого не значит, что они слабенькие. От того, что Германия находится под оккупацией Соединенных Штатов, совершенно не следует, что немцы не мечтают о Новом Рейхе, не строили его и не строят, и что они не представляют угрозу для соседей, в первую очередь для России. Ага, тобто тепер так виявляється. Ви помітили, як вони прикручують цю новину і вже говорять, що це Захід готує напад на Росію. Ну, тобто, що Німеччина, можливо, розпочне війну з РФ. Але про себе ж вони нічого не скажуть. Вони ж у нас, як завжди, білі і пухнасті, ні в чому не винні. Притому самі ж продовжують розкидатися погрозами. Щодня в ефірах сидить Соловйов і говорить, що треба бити по Берліну, дійти до Лондона і таке подібне. Але те, що план відбиття можливої агресії Росії може існувати в Бундесвері чи в будь-якій іншій країні НАТО, це цілком нормальна практика. Сценарії на всі випадки життя мають бути, навіть на найнегативніші, тим паче, коли є ось такі сусіди, як Росія. І при тому деякі з них продовжують говорити, що вони-то, в принципі, ну, пропагандисти, що вони-то, в принципі, навіть і не проти війни з НАТО. Мені б цікаво було на них подивитися, коли ця війна розпочнеться. От вони зараз німців будуть готувати на війну з нами. Почему они их пугают сейчас? Вот сейчас мы закончим с Украиной, следующая Европа. Да, конечно, Европа, но не вопрос, мы не собираемся ничего делать. Это ж вы будете делать. Вы будете взлетать с румынских аэропортов нас бомбить, вы не будете пропускать наши корабли, вы будете всякие провокации устраивать с Беларуси. Ну, ребят, ну это ваши проблемы опять. Это ваши проблемы. Но они начнутся обязательно. Да, надо еще разобраться, я не шапка закидательством не занимаюсь, с Украиной.
Но вопрос в том, что, знаете, вот этот моральный перелом, и сказать, что они сейчас им ракетку дадут, они еще раз запустят по, так сказать, и будут бегать по мосту по Крымскому, будут бегать ура-ура, мы там что-то сделали. Ні, ребят, вже другое время. Ось це і ключове. Знаєте, що він сказав, цей Журавльов? Надо спочатку розібратися з Україною, тому що армія РФ, як показав досвід останніх років, це, безумовно, не слабка військова машина, проте вона не може розгромити ЗСУ, і по декілька років вони штурмують невеличкі міста під Донецьком чи то Луганськом. А що вже казати про те, аби завершити війну в Україні перемогою і піти далі на Європу? Тому в зіткненні зі значно потужнішою армією НАТО, яка зараз проводить навчання, жодних шансів на успіх у РФ немає. Ну, хіба що ядерна зброя, і ми ж не знаємо, що там в голові в того бункерного. Але видання «Більд» писало ще й про те, що Кремль почне весняний наступ, зважаючи на ослаблення підтримки України країнами Заходу. Не знаю, про яке ослаблення вони говорять. Знову ж таки, нагадую, Німеччина оголосила, що дасть нам 7 мільярдів допомоги у цьому році. Зараз Франція нам виділяє допомогу, говорить, що дадуть скальпи 40 штук, потім і артилерійські установки «Цезар». Ну і вже до червня 24-го року, за даними «Більд», окупанти начебто мали досягти великих успіхів у нас, відтіснити українську армію, а з липня розпочати перший такий прихований, а далі більш відкритий наступ, чи то навіть атаку на Захід. Згідно зі сценарієм, гібридна війна набуватиме нових масштабів, збільшиться кількість кібератак і агресор підбурюватиме етнічні російські меншини в Естонії, Латвії та Литві. І знаєте, Путін вже, мабуть, почав це все показувати, що у нього щось подібне є, мабуть, в планах, тому що напередодні він знову зробив низку заяв, спрямованих на створення інформаційних умов для можливої ескалації проти країн Балтії. Він згадав про депортацію з Латвії громадян РФ, які не продовжили дозволи на постійне проживання у цій країні. І він заговорив, що це, мовляв, безпосередньо впливає на безпеку Росії. А мені от цікаво, громадяни Латвії, точніше, громадяни Росії, які жили у Латвії, їм не продовжили саме візу цю на прожиття далі. Чому це впливає на безпеку Росії? Так хай собі їдуть у Росію і живуть там. Ну, що їм заважає? Але це щось нагадує той сценарій, який був з Україною, да? Коли вони говорили про утиски російськомовних чи щось подібне. От зараз вони так само говорять і про країни Балтії. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що постійні погрози Кремля захищати своїх співвітчизників в інших державах і загрози ескалації під цим приводом мають на меті послаблення та знищення НАТО. Але я впевнена, що у Путіна нічого не вдасться, і ми зробимо все для того, аби та війна, яку розпочав цей бункерний, вона точно не поширювалася на інші країни. Ну і нехай це зроблять також і наші союзники, допоможуть це втілити.